голос впливає! Нена вибиралася? Щойно вчора почала працювати новообрана верховна влада. І всі можливості реалізувати свої повноваження, отже всю повноту влади отримав новообраний президент, а ми знову про вибори. Так. Тих, хто не просто не втомився і не просто просить і хоче, а готовий боротися, втілювати гасло «вибори, вибори», вітаємо насамперед в цій темі дня. Ну і всім без винятку зичимо активного миру. Не збайдужіти, цікавитися тим, що відбувається. Бо від учора події розгортаються все швидше, все цікавіше. Ми почали з акції «Привітай депутата». Ну а в нашій студії вітаємо не депутатів, а тих, кому є щодня чим вітати депутата. А от чи є з чим, про це поговоримо. Отже, в нашій студії ті, хто продовжують невтомно боротися за виборчі права для всіх українців, для всіх українських громадян і для внутрішньопереміщених осіб. В нашій студії Анастасія Перепелиця, радниця з питань внутрішньопереміщених осіб у Запорізькій області. Вітаю, Настю. Добрий вечір. І в нашій студії виконавча директорка ГО «Спільно Хаб», учасниця акції, організаторка акції, вже багаторічних акцій щодо виборчих прав ВПО, Анна Дворна. Вітаю, Ганю. Добрий вечір. А з чим би ви привітали депутатів, якби вчора були біля Верховної Ради України, Аню? Ну, власне, привітала би, напевно, з тим, що нарешті до їхніх рук перейшла законодавча влада, і вони мають неймовірну можливість внести велику кількість змін, що вони, в принципі, вчора вже і продемонстрували на першому засіданні. Окрім того, в їхніх руках можливість змінити те, що не було змінено минулим парламентом, і просунути вперед, зокрема, виборчі права для трудових мігрантів, для внутрішньопереміщених осіб, тобто для всіх мобільних категорій громадян в Україні. І так ми вітали вже новообраних депутатів і в Запоріжжі так само. На початку серпня один з новообраних депутатів правлячої партії презентував у Запоріжжі власне себе в, якщо не помиляюся, Хортицькому районі, спілкувався зі своїми виборцями, і ми тоді передали йому звернення від коаліції, зокрема від громадського холдингу «Група впливу», щодо законопроекту, який розроблений, і ми готові передати цю законодавчу ініціативу разом з коаліцією до рук, власне, законотворців, аби вона була якнайскоріше прийнята. Законопроект, який розроблений, він може бути взятий за основу, він готовий, він влаштовує активістів, які виборюють ці права? Він був розроблений в інклюзивний спосіб. Зараз він на стадії доопрацювання вже у відповідності до двохрічної давності, тому що він був попередньо зареєстрований 2 роки тому. Але так як він не був, на жаль, винесений на тому етапі до жодного пленарного засідання на розгляд, то відповідно зараз він має бути за регламентом Верховної Ради України перереєстрований. І вже, як показує практика коаліції, то так, він має бути трохи доповнений для того, аби відповідати сучасним вимогам, стандартам і, власне, відтворювати усі можливості для того, аби законопроект діяв ефективно і був захищеним з точки зору правників. І номер його правників буде іншим тепер. Так, номер доведеться змінити. Там у відео ми говорили разом з ініціативною групою з Запоріжжя, що ми прохаємо підтримати законопроект номер 6240, тому що вже два роки вже він мав до того від 17-го року такий номер. Відповідно, зараз він має бути перереєстрований. Це має стати чиясь законодавча ініціатива. Активісти з коаліції щодо виборчих прав внутрішньопереміщених осіб і трудових мігрантів готові до співпраці з новою Верховною Радою, з новим складом парламенту, з усіма зацікавленими в цьому питанні сторонами. Зокрема, ми звертаємося в першу чергу до правлячої партії і до президента, тому що... Не лякає термін «правляча партія», щось, як чимось замінила його, чимось більш демократичним і більш сучасним. До оновленої влади законодавчої і, власне, для того, аби пришвидшити процес покращення прав виборчих, тому що скоро місцеві вибори.
Про скоро місцеві вибори трохи пізніше, а зараз до Насті оце з чим привітати депутата. І невже тема виборів, так, ми її піднімаємо з 17-го, особливо активно, до того піднімали. Невже для інтеграції, для того, щоб внутрішньопереміщені особи, ми кажемо, вимушені переселенці, ми кажемо про 5 років війни, які народили цю спільноту, через що була утворена ця спільнота чи окремі люди, вони з'явилися тут, невже виборчі права настільки важливі для цієї інтеграції? Бо ми ж традиційно вважаємо, що базис і надбудова, ну, тобто працевлаштування, квартира, ну, такі речі, які більш важливі. Чому про це насамперед? Ви знаєте, виборчі права і право брати участь у формуванні влади – це є базові права насправді. І без реалізації цих прав неможлива ця будова цих житла і таке інше. Це насправді дуже важливе питання. Не всі розуміють, чому саме переселенці хочуть голосувати. А з іншого боку, після того, як ми стикнулися з тією кількістю порушення прав, базових прав, прав людини, з якими ми вимушені були стикнутися через початок війни, це дуже важливо, щоб в тих містах, де ми проживаємо, де ми працюємо, де ми хочемо залишитись, щоб ці міста розвивались. Для нас це дуже принципово, щоб та Україна, яку ми захищали, яку ми любимо, в яку ми переїхали, яку обрали, щоб та Україна була дуже успішною, щоб ці міста, ці села, селища, щоб вони розвивалися. І тому, безумовно, є таке бажання. Окрім цього, розумієте, це ж процес виборчий, він взаємний. Це не тільки люди обирають владу, але і влада прислухається до людей, які її обирають. Тому дуже важливо для цієї співпраці між місцевою владою і переселенцями. Для того важлива ця обоюдність цього процесу. Тому я вважаю, що саме надання можливості голосувати на місцевих виборах для внутрішньопереміщених осіб також полегшить і цю співпрацю, і дасть змогу більш ефективно вирішувати ці питання із житлом, із адміністративними, соціальними послугами і таке інше. Тобто, може, якраз базисом і буде ці зміни виборчого законодавства, виборчого кодексу, про це ще теж поговоримо, а вже далі піде як надбудова вирішення всіх цих питань. Восьма рада восьмого скликання, експертами називається як найбільш реформаторська. Вона не ухвалила. На сьогодні яке відчуття, передчуття? Дев'ята ухвалить? Ми собі поставили таку мету, щоб внутрішньопереміщені особи голосували на наступних місцевих виборах. Тобто в 2020 році? Тобто в 2020 році. І ми будемо працювати і докладати всіх зусиль. Нова рада себе, більшість депутатів кажуть про відкритість і про взаємодію з громадськістю. Але з вже народом. Не пускають фотографа Руху Чесно, бо він не акредитований ще якихось фотографів для того, щоб фіксувати, чи є якісь порушення, там, зокрема, кнопкодавства. Говорять, будемо дивитися, що будемо дивитися по діях, безумовно, але ми сподіваємося, що нам вдасться також встановити контакти з депутатами цього скликання. Нам тут, я розумію, що це і холдинг, громадський холдинг «Група впливу», і я пропоную послухати Тетяну Дурніву, одна з організаторів всеукраїнської акції, того, що відбувалося протягом серпня в різних містах і місцях України. Кожний голос впливає, ось ця акція має вплив у Ані на футболці. Послухаємо, що вона говорить. Сьогодні вона телефонне інтерв'ю для нас передала, що вона вважає, наскільки відбулася акція, для чого і що далі. Отже, Тетяна Дурніва, виконавча директорка холдингу «Група впливу», і вона ж увійшла в комісію при президенті України щодо реінтеграції Донбаса. Про це пізніше, а зараз, пані Тетяна, слухаємо, увага. Вчора активісти, правозахисники і самі внутрішньопереміщені особи влаштували позитивний мітинг біля Верховної Ради, роздавали листівки народним депутатам з проханням не забувати про внутрішньопереміщених осіб. Листівка містила привітання з першим днем роботи народним депутатам, а також необхідні кроки, які потрібно зробити для відновлення виборчих прав внутрішньопереміщених осіб. Справа в тому, що законопроект, який був розроблений громадськістю ще в 2017 році,
Конвенції про забезпечення виборчих прав внутрішньопереміщених осіб та трудових мігрантів, так і залишився в Верховній Раді попереднього скликання. Адже за регламентом ті законопроекти, які не були розглянуті в першому читанні, знімаються з розгляду. Тому активісти і внутрішньопереміщені особи прийшли під стіни Верховної Ради з плакатами, що переселенці – це виборці, спочатку право голосу, а потім місцеві вибори, відновіть конституційні права внутрішньопереміщених осіб, і роздавали депутатам такі нагадування, давали також прапори України, які, до речі, можна було потім побачити в самій сесійній залі, адже депутати дійсно брали і прапори, брали і листівки, і обіцяли вирішити це питання вже дуже скоро. Насправді дуже багато є законопроєктів в Верховній Раді 9-го скликання, але ми сподіваємося, що дійсно депутати виконають свої обіцянки, які вони давали вчора людям на вулицях, і внесуть зміни в виборче законодавство, адже дійсно вже 5 років внутрішньопереміщені особи не можуть голосувати в нових громадах. І на майбутніх виборах 2020 році, це будуть планові місцеві вибори, внутрішньопереміщені особи знову не зможуть проголосувати за депутатів і мерів місцевих рад, якщо наші новообрані народні депутати не внесуть терміново зміни до виборчого законодавства. Отже, слухали щойно Тетяну Дурніву. Поговоримо, я сподіваюся, неодмінно і про реінтеграцію Донбасу, тому що це було друге питання до неї. І вона поки утрималась від відповіді, бо поки вона може сказати лише те, що є в офіційних джерелах, і ми це озвучимо. Втім, сьогодні експерти реанімаційного пакету реформ представляли 20 пріоритетних законопроєктів, список озвучили з 20 найперших законопроєктів, які мають стати законами. Серед них нема нами названого закону, хоча йдеться і про верховенство права і безпеку, галузі, власне, про публічне управління, про гуманітарний розвиток і про економіку і сталий розвиток. Власне, все те, що в цьому законопроєкті теж закладено. Втім, не називається, але вже є оцінка першого дня роботи, і в цих перших ініціативах вже є те, що стосується внутрішньопереміщених осіб. Зокрема, поєднання Міністерства ветеранів і Міністерства тимчасово окупованих територій. Я хочу, щоб ви зреагували. І виборчого законодавства не торкалися, а виборчий кодекс новий, ухвалений, там теж нема жодної правки, яка б стосувалася ВПО. Давайте про це. Може, Аню, почну. Я тоді почну з виборчого кодексу так. Трохи. Власне, виборчий кодекс досить давно просувався до того, аби він був розглянутий в Верховній Раді попереднього скликання, що й трапилося, власне. Під завісу. Так, майже під самий кінець. Але, на жаль, виборчий кодекс, так як він писався давно і був давно внесений до Верховної Ради, власне, у його форматі, він не містить на даному етапі правок, які би стосувалися виборчих прав внутрішньопереміщених осіб і трудових мігрантів. Тому ми будемо наполягати на тому, що якщо, власне, він і далі буде розглядатися, то також в нього варто вносити правки додаткові, аби там з'явилися вимоги і обов'язкові перелік планових заходів, які пов'язані з тим, аби далі виборче право внутрішньопереміщених осіб і трудових мігрантів було забезпечене. А може, якщо буде ухвалений цей законопроект, врешті не треба буде, бо інтеграція – це якраз не виокремлення. Виборчий кодекс стосується всіх громадян України. Ми нарешті не маємо внутрішньопереміщених осіб виокремлювати від інших громадян. Власне, наша позиція є такою, що має з'явитися у регламентованому документі Верховної Ради, або виборчому кодексі, або окремому законі. Або в іншому законі, який також стосуватиметься виборчого законодавства, регламент щодо виборчих прав внутрішньопереміщених осіб і трудових мігрантів. Тобто, так, дійсно, інтегрувати право голосу на місцевих виборах для внутрішньопереміщених осіб і трудових мігрантів. І як це рішення буде спільно напрацьоване з активістами, ми сподіваємося, що це буде обговорення і прийняття спільного рішення між новим парламентом і Офісом президента для того, аби прийняти виважене рішення і потім якомога менше підлаштовувати виборчу документацію і законодавчу документацію для швидшого імплементування, власне, тих деталей, які пов'язані з виборчим законодавством для внутрішньопереміщених осіб і трудових мігрантів, аби вже в 2020 році ці групи громадян змогли взяти участь у місцевих виборах.
Настю, на вашу думку, ось інтеграція нарешті, коли відбудеться настільки, що не треба буде виокремлювати, не треба буде окремо боротися за права внутрішньопереміщених осіб? Я для себе таки зробила таку сентенцію, коли я відчую, що люди інтегрувалися, це коли їм не потрібна буде довідка взагалі. Не спрощена процедура абсолютно. Отримання довідки, як зараз те, за що коли людям буде непотрібна довідка, тоді вже вони для мене будуть інтегрованими. Але, на жаль, минулий Кабінет міністрів ще 21 серпня прийняв на останньому засіданні деякі зміни до постанов, які стосуються виплат пенсії внутрішньопереміщеним особам, і, виходячи з цих положень цього нормативного акту, відмовитись від довідки ВПО не те, що можливо, але й неможливо, тому що якщо людина навіть відмовляється від довідки ВПО, вона залишається без пенсійних виплат. Тобто, фактично, ми кажемо не про інтеграцію внутрішньопереміщених осіб, а про маргіналізацію, про виокремлення цілої групи. І навіть якщо людина, наприклад, вже пенсіонер, переселенець, купив, придбав тут житло, скажімо, в Запоріжжі, чи в Києві, чи в Харкові будь-де, зареєструвався там, але він все одно, згідно положень цієї постанови, не може отримувати пенсію на загальних підставах і все одно проходитиме ті процедури, які передбачені для внутрішньопереміщених осіб. Вони тобто додаткові Це додаткові перевірки. Це обов'язкове отримання довідки, перевірки і таке інше. В будь-який момент можуть бути припинені пенсійні виплати за даними деяких структур державних. Тобто це каже про все ж таки виокремлення, не про інтеграцію. Тому ми дуже сподіваємося, що в новому парламенті, в новому кабінеті міністрів нарешті зміниться сама парадигма відношення до внутрішньопереміщених осіб, і буде виопрацьована політика щодо цих людей. Тому що я розумію, що не було політичної волі вирішити питання внутрішньопереміщених осіб і їх інтеграції. У минулому складі уряду цієї політичної волі не вистачило. Тобто ми дуже сподіваємося, що оце поєднання Міністерства тимчасово окупованих територій з Міністерством ветеранів, зміна якихось підходів, вона все ж таки призведе до того, що все ж таки питання внутрішньопереміщених осіб будуть не на останньому, скажімо так, місці, а все ж таки будуть в пріоритетах, тому що людей дуже багато. Гарно зауважила зміна політик, а не очільників. Бо, на жаль, у нас і досі сприймається змінити очільника, а хай він робить те, що і робили до того. Головне, що інший. Ігор Коліушка, голова правління Центру політика правових реформ, сьогодні, власне, зауважив, цитую, об'єднання сьогодні в українському кризовому медіа-центрі. Об'єднання чотирьох міністерств – дискусійне питання. Якщо міністр відповідає за більшу кількість політик, він зможе приділяти кожній менше уваги. От тут нема побоювання, що було ціле міністерство, а тепер півміністерства. Ви знаєте, це про ефективність для мене питання. Я дуже сподіваюся, що, знаючи нову міністерку, ми дуже вітаємо її з призначенням, пані Оксана Коляда. Вона дуже активна, ефективна людина. Я сподіваюся, що в цьому форматі ми зможемо щось змінити, тому що Міністерство тимчасово окупованих територій працювало 3 роки, але все ж таки не отримало тих повноважень, інструментів, того впливу, яке мало би отримати. Тому, безумовно, будемо дивитися по справах. На сьогодні ще рано щось казати, але ми дуже сподіваємося, що це призведе до позитивних змін. Так само я тут повторю Тетяну Дурніву, яка сказала, що рано щось казати. Комісія ще не збиралася, але є інформація, що до кінця цього року, тобто в грудні 2019-го, має бути ухвалена ціла програма, цілий пакет документів щодо реінтеграції Донбасу. І, власне, комісія, яка утворена, і там пані Тетяна буде відповідати за виборчі права, вона і має напрацювати, наскільки вони розуміють, вона і має напрацювати ці документи, які потім мають стати законопроектами і законами. Будемо дивитися. Поки що тільки наміри, плани, благі. Знаємо, куди ведуть благі, але для того ми тут, для того, щоб спостерігати. Почули, що 29, це така тривожна інформація, що 21 серпня оця постанова. Останнє засідання кабінету. Останнє засідання і знову маргіналізація. А останній моніторинг
Міжнародна організація міграції найбільше моніторить вони, хоча і Міністерство соцполітики, і МінТОТ, який був, теж цим займалося. Останній моніторинг показує, що інтеграція зростає. У нас є невелика кількість ілюстрацій з цього останнього моніторингу, він тут такий широкий і цікавий. Ось тут, я сподіваюся, зараз ми їх побачимо. Так, отже, загальна кількість ВПО в Україні, ну, майже 1,4 мільйона, і в Запорізькій області ми бачимо 54 199 внутрішньопереміщених осіб. Це за даними Міністерства соціальної політики. Це про те, наскільки важливі моменти інтеграції. Загальна картинка. Тут ми говоримо про зайнятість. Ну, власне, те, про що ми говорили, базові. Запорізька область в другій зоні, так званій, там, де Харківська і Дніпровська, 56% зайнятих, тобто ті, що мають роботу, ті, що працевлаштовані. У порівнянні з іншими зонами, ну, не найгірше, але й не найліпше. Гірше тільки неокупований Донецьк-Луганськ. Ось тут ті, хто хочуть повернутися найближчим часом в нашій якраз другій цій зоні, 1%, після завершення конфлікту 24%, можливо, у майбутньому 19%, ні, 32% ті, хто не збираються повертатися. Ось ми бачимо ці дані порівняні з іншими зонами. Ну, ми десь йдемо одразу після неокупованих територій Донецької і Луганської області. Бачимо, що 1% навіть найближчим часом готовий повернутися, а після завершення війни, ну, вони делікатно говорять конфлікту, ми називаємо речі своїми іменами, війни, ось стільки готові повернутися. Тут ми бачимо інтегрованість, наскільки я розумію. Так, ото інтегрованість відсоток 49, ну, майже половина. І це те, про що говорять в інтерв'ю внутрішньопереміщені особи, це їхні відчуття, це суб'єктивне відчуття, ну, те, про що ми говоримо про довідку. 49, тобто 50% у нас, ліпші варіанти в інших областях. Ось тут так. Так, частково інтегровані 38%, неінтегрованими відчувають 12%, не мають відповіді 1%. І остання інформація стосується намірів голосувати на виборах місцевих 2020, те, з чого ми починали, якщо буде така можливість. Отже, якби була така можливість, 56% в Україні, це не Запоріжжя, це вся Україна, готові голосувати. 23% не готові, не знаю 18% і не мають відповіді 3%. Настю, прокоментуйте, будь ласка. Ну, в мене ще є дослідження Міжнародної фундації виборчих систем IFES, яке вони робили в 2018 році, і тут є по Запорізькій області також близько 55% переселенців, які сказали, що їм важливо мати можливість голосувати на місцевих виборах. Завершуємо тоді, бо у нас вже нема часу саме от про це. Про можливість, ми з цього починали, про можливість проголосувати. 55% в Запорізькій області. Так, ну, близько там, навіть більше. Навіть більше, до 60%. Отже, це говорить про те, що мало тільки акції виходити з ними, але і акції потрібні. Головне – не зупинятися в цьому. І русі. Ми дуже запрошуємо внутрішньопереміщених осіб приймати все ж таки участь і заявляти про те, що для них це важливо. Ставати видимими, щоб потім стати почутими. Абсолютно. Спасибі вам, сподіваюсь, нас почули. Ганна Дворна, Анастасія Перепелиця, і дуже дякуємо за сурдопереклад для того, щоб почули всі, хто нас дивляться, Ганна Кириченка. Дуже дякую вам і будемо небайдужі, щоб перемогти. Хай щастить!